Квартира привет. Откройте, пожалуйста. Если не открываете, я вызываю милицию. Світлана прийшла оформляти спадщину на маленьку готельку, але дізналася, що за документами на місці квартири цілі апартаменти. Раз, два, три, чотири. Сразу зрозуміло, що тут нету почти 100 квадратів. І належать вони чужій людині. Та я не збираюсь через вас проходити. Яка відкрила в тих апартаментах масажний салон. Професіональний масаж в Вінниці. 5 зірочок. Доброго дня вам. Чи можна до вас на масаж? Куди зникла квартира Світлани? Треба вибачити мені зараз машину часу, щоб вернути. І звідки взялася ще одна під тим самим номером? У центрі Вінниці зникла квартира. Фізично вона існує, а от за документами немов розчинилась у повітрі. І вже 3 роки наша героїня не може оформити спадщину. Бо виявилось, що житло, яке належить їй за законом, привласнили невідомі люди. Як таке можливо? І чому чиновники не допомагають жінці повернути свою квартиру? Ця квартира по праву належить мені. Це є моя спадщина. Але кожною станцією, в яку я не зверталася, мені об'ясняли, що ця квартира не існує насправді. Але як вона може не існувати, якщо ми зараз її тут бачимо? Шановний контролер, допоможіть мені встановити правду і вернути своє майно. Центр Вінниці. Столітній будинок. Світлана Довгань показує квартиру, яку в 2002 році придбала її мама. Це є квартира. Двері із номером 3, да? Да. Готелька на 25 квадратних метрів. Це у нас совмісне здесь узел. Ванна, туалет. З туалетом, і тут було пічне отоплення. Це така невеличка кухня. Кухня в місті з коридором. А це наша кімната. Квартира маленька і без ремонту. Але розміщена вона в самому центрі Вінниці. Поруч – великий парк, набережна та візитівка міста – співочі фонтани. Мама Світлани прожила в цій квартирі лише 3 роки. Потім тяжко захворіла, тож Світлана забрала її до себе в Київ. В цій квартирі майже ніхто не проживав, років 10 – це точно. Тому що було нам не до квартири, нам треба було спасати мою маму. У 2016 році Людмила Довгань померла. За кілька місяців Світлана приїхала до Вінниці, аби подивитися, в якому стані мамина квартира. 10 років житло порожнювало і перетворилося на руїни. В першу чергу я хотіла би зробити стелю. По-друге, треба зробити срочно пол. Однак про ремонт Світлані довелося забути. З'ясувалось, у квартирі чомусь відключені всі комунікації. І це при тому, що боргів за комунальні послуги не було. Усі квитанції мама оплачувала вчасно. Ось чеки, які це підтверджують. Чому ж відключили газ та світло в квартирі, Світлана не розуміє. У нас немає ні от водоводи, у мене обрізана труба, якимось чудом, я не розумію. І також у мене світло у нас теж забрали. Тобто обрізали і все. Тоді Світлана й подумати не могла, що загадкове відключення комунікацій стане початком гостросюжетного детективу, у центрі якого буде боротьба за своє житло. Откройте, пожалуйста, если не открываете, я вызываю милицию. Не можна бити. То хай виходять. А ваша жінка тут працює чи відпочиває? Але про все по черзі. Щоб стати власницею квартири, Світлані потрібно було вступити у спадщину. Згідно з Цивільним кодексом України, якщо померла людина не залишила заповіту, її майно успадковують родичі. Передусім, це діти, чоловік або дружина, батьки померлого. Якщо вони відмовляються від спадщини, це право переходить до інших рідних – братів чи сестер, бабусі з дідусем. Далі – до більш віддалених членів сім'ї. Світлана була єдиною спадкоємицею. Тож за півроку після смерті матері зібрала необхідні документи і пішла оформлювати житло.
Але те, що вона почула в нотаріальній конторі, її приголомшило. Державний нотаріус мені відказала. Моя спадщина вже зареєстрована в державному реєстрі, і вона зареєстрована зовсім на інших людей. Власником моєї квартири, так як в цій постанові відмічено, зовсім указана фамілія іншої людини. Виявилося, що згідно з реєстром, за місяць після смерті мами Світлани невідомий переоформив квартиру номер 3 на себе. Новому власнику житло дісталось у подарунок. Я навіть не можу ніяк до цього додуматися і допустити, як отак виходить це все. Світлана була шокована. Як її померла мама після похорону могла подарувати квартиру? Та це були не всі сюрпризи. Світлана дізналася, що згідно з реєстром прав на майно, буквально за місяць площа квартири збільшилась у кілька разів – до майже 100 квадратних метрів. Но якщо навіть поміряти мою квартиру шагами, допустим, вона от, разве може 3-4 квадрата, якщо навіть вот так посчитати, зразу зрозуміло, що тут нету ніяких почти 100 квадратів. Як бачите, це явно не 100 квадратних метрів, тому ми не виключаємо, що можливо, для того, щоб заволодіти цією квартирою номер 3, хтось свідомо змінив в реєстрі квадратуру. Світлана запідозрила, її квартира могла стати мішенню шахраїв. Дивіться далі. Контролер у масажному салоні. Як ведучий записувався на масаж, щоб розгадати таємниче зникнення квартири? Квартирні шахрайства регулярно трапляються по всій Україні. І страждають не лише законні власники квартир, а й покупці. Наприклад, зловмисники цілком законно винаймають житло, а тоді підробляють документи, переоформлюють помешкання на себе і продають його добросовісним покупцям, які навіть не підозрюють, що стали частиною злочинної схеми. Інколи перед продажем житло здають в оренду. Коли новий власник приходить вселятись, його зустрічають спортивні молодики, які заявляють, що зняли квартиру на кілька років, показують договір. І виїжджати не збираються. Подібну історію контролер показував рік тому. Представилися орендаторами цієї квартири і вишвирнули нас на вулицю. Заходь. Поліція, допоможіть. Ребят, подивіться, щоб ночі не повихватували. Слухайте мене сюди. Хто ви такі? Все, нормально. У таких випадках домогтися правди можна тільки через суд. Та найпоширенішою є схема, коли шахраї навмисно шукають помешкання, де давно ніхто не проживає. Міняють замки, підробляють документи і продають чесним покупцям. За такою схемою, 2 роки тому у столиці група аферистів незаконно переоформила та продала 30 квартир. У всіх цих оборудках є одне спільне. Членом банди обов'язково має бути нотаріус, який переоформлює квартиру на крадії. Є ряд нотаріусів, я би так сказала, хто працює не зовсім чесно. Да? Тому да, іноді це робиться без согласия собственника, а іноді можуть зробити довіреність від собственника, коли не до кінця собственник розуміє, для чого він дає цю довіреність. Це чаще всього пожилі люди. Остання схема, як дві краплі води, схожа на історію Світлани з Вінниці. Власником нерухомості була її старенька мама. Вона часто хворіла і перед смертю майже 10 років не мешкала у своїй квартирі. До того ж, житло в самому центрі Вінниці. Ну чим не приманка для зловмисників? Ми провели розслідування і знайшли нотаріуса, який оформлював договір дарування на квартиру номер 3. Хто без відома Світлани відкрив у помешканні масажний салон? Відкрийте, будь ласка, якщо не відкриваєте, я визиваю міліцію. Не можна вийти. Тут виходять, а ваша жінка тут працює чи відпочиває? Ми точно розберемося і з'ясуємо, а хто ж і як переоформлював цю квартиру. Світлана почала боротьбу за квартиру, адже це її єдине житло, іншого нема.
15 років тому вона з двома маленькими дітьми поїхала на заробітки до Києва. Відтоді живе по орендованих кімнатах. Спершу працювала продавцем, а коли дізналась, що мамина квартира безслідно зникла, взяла ще й додаткову роботу – прибиральницею. Мені довелося взяти другу роботу в нічні зміни, так як вже треба гроші боротися з нашою владою, щоб все-таки узаконити і стати власницею цієї квартири. Вдень Світлана працює в магазині, вночі прибирає в ресторані. 3 доби я не сплю. Взагалі я роблю день і вночі. Потім ще півдоби я працюю за прилавком продавцем. І на ніч вже тоді йду тільки віддихати. І в такому режимі Світлана живе 3 роки. Сил додає тільки надія, що колись вона таки зможе повернутися зі столиці до Вінниці та оселитись у своїй квартирі під номером 3. Поки збирала гроші на хорошого адвоката, Світлана спробувала сама розібратися, хто накинув оком на її житло. Можливо, сусіди щось знають? Жінка вийшла на сходову клітину, потяглася до сусідського дзвінка і оторопіла. На чужих дверях побачила номер своєї квартири. Це квартира номер 3. Це квартира номер 3, яка вам належить? Ні, це сусідів моїх. Це сусідська квартира номер 3, та яка не ваша? Ні. Та яка не ваша і над якою надбудовано ще епізод? Так. Да. Виявилося, що в будинку є ще одна квартира під номером 3. Світлана не повірила власним очам. І мені було треба запитатися, як вони оформляли свою квартиру. І коли це все трапилося? Ну це розумно, це ж все-таки по-сусідськи, да. Якщо добросовісно. І коли це все було, якому році, і вони не відкрали довгий час. У Світлани назбиралося чимало запитань до сусідів. І щоразу, коли вона приїздила з Києва до Вінниці, намагалася з ними поговорити. Стукала у вікна, дзвонила у двері. Але ніхто ніколи не виходив до неї на розмову. Решта мешканців будинку теж нічого не знали про загадкових жителів квартири номер 3. Можливо, Ярославу Куцу вдасться поспілкуватися з ними. В селі якась тиша така. Хоча сигналізація, бачите, не ввімкнена. Теоретично там хтось є. Вони ніколи не виходять на контакт. Стукаємо до сусідів у вікно. Коли ми йшли, то жалюзі були відкриті і світло горіло. А коли ми вже почали стукати в двері, то і жалюзі зачинилися, і світло вимкнулось. Оцей момент, що люди настільки не виходять з вами на контакт, вони настільки утаємничені. Вам воно ніяк, ні на що не натякає. Натякає. Хотілося б їх задати їм питання, чого вони уникають, або вони уникають, що в них не зареєстрований той цех, на якому, в якому в них люди працюють, або ж все-таки в них і неправильно оформлена ця квартира. Інші сусіди розказали Світлані, в тій квартирі буцімто працює швейний цех. Власникам також належить помешкання на 2-му поверсі. Однак хто ці підприємці, ніхто з сусідів не знав. Ми обов'язково маємо завітати до сусідів і з'ясувати, а як же так трапилось? Що вони купували? Чи, можливо, вони придбали вже квартиру, яка належала матері Світлани? Це дуже цікаве питання, яке необхідно з'ясувати так само і в них. На вікнах грати, на дверях сигналізація. Ярослав Куц намагається з'ясувати, як називається швейний цех, який тут буцімто працює, і кому він належить. Шукає інформацію в інтернеті. Просто написав адреса міста Вінниця, вулиця Театральна 4. Що ми бачимо тут? Тут такий гарний надпис. Професіональний масаж Вінниці. 5 зірочок. Вулиця Театральна 4. Ось так от. Тобто, ті люди, яких там світилося світло спочатку, коли ми підходили, коли жалюзі були відкриті, виявляється, там надають послуги масажу. Тобто, згідно з інформацією, яку ми знайшли в інтернеті, замість швейного цеху у квартирі, ймовірно, працює масажний салон. Поки ведучий шукав номер телефону, за яким можна записатись на масаж, до під'їзду, а він веде лише до 2 квартир номер 3, бо інші жителі дому добудували собі окремі входи, підійшли 3 хлопців спортивної статури. Ви випадком не з 3-ї квартири? На масаж теж? Ні. А з цього будинку? Кажуть, що не можна вийти звідки. Не можуть вийти звідки?
Це квартира, так? З квартири номер 3? То хай виходять. Ми якраз хотіли поспілкуватися, що їм відомо з приводу спроб віджати квартиру номер 3 і ще одну. Віджати? Да. А ваша жінка тут працює чи відпочиває? Ваша жінка тут не працює. Незабаром з квартири виходять дві дівчини. Дівчата, ви не підскажете, квартира номер 3. Ви яке маєте до неї відношення? Ніяк. А ви там щойно були? Ну, ви в когось були то? У рекламі масажного салону, який ведучий знайшов в інтернеті, окрім адреси, вказано ще й номер телефону, за яким клієнти можуть записатися на масаж. Давайте спробуємо до них зателефонувати. Да. Доброго дня вам. Добрий день. А чи можна до вас на масаж? Зовсім скоро ми розкажемо, чим закінчилася розмова ведучого з масажисткою. Скандал у БТІ. Чому замість того, щоб пояснити, як в одному будинку з'явилися дві квартири з однаковим номером, начальниця порадила Світлані шукати машину часу? Замка вже поміняли. Откройте, пожалуйста, если не открываете, я вызываю милицию. Вы вбираете кто куда спать? Куда? Чужу, мы с хозяйкой в квартире. Кто вы? А вы кто? Ця квартира цим людям не належала. Як це не належало? Ви що, такого бути не може? Да я не збираюсь через вас проходити. Мене просто прямим текстом послали. Ось де криється, бачите, вся таємниця. Хочу показати, яка цікава розв'язка вийшлася в боротьбі за свою квартиру після того, як приїжджала програма-контролер. Після смерті мами Світлана вирішила оформити спадщину на квартиру. Та виявилося, що за місяць після похорону це помешкання записали на себе невідомі люди. Дивним чином площа квартири збільшилася у 4 рази – до 100 квадратних метрів. Світлана почала шукати правду і з'ясувала, що в її будинку є ще одна квартира з таким самим номером 3, як і в неї. Там, буцімто, працює масажний салон. Алло. Доброго дня вам. Добрий день. А чи можна до вас на масаж? А я вже не працюю. Отак, от, а я вже до вас під'їхав. Я вибачаюся, я раніше там працювала, але зараз там я не працюю. Там ніхто не працює вже. Там просто люди всі знімають жильо, все. Дівчина, яка підняла слухавку, переконує, масажний салон більше не працює. І що найцікавіше, після приїзду контролера і після того, як чоловіки спортивної статури вивели з квартири начебто своїх дружин, на сайті масажного салону раптом змінилась адреса. Повертаємося наступного дня. Можливо, сьогодні нам вдасться поспілкуватися з власником іншої квартири номер 3. Але тут на Світлану чекає ще один сюрприз. На дверях під'їзду за ніч поміняли замок. Той ключ, що є в мене, він взагалі не відкриває двері. Ну, треба піти постукати, може їм вікна, може почують і відкриють двері. Соседи, откройте дверь входящую, пожалуйста. Мне надо попасть в квартиру. Світлана стукає у вікна сусідів та гукає їх хвилин 15. Усе марно. Откройте, пожалуйста. Если не открываете, я вызываю милицию. Соседи, я вызываю милицию сейчас. Мне нужно попасть в свой дом. Перспектива зустрічі з поліцією, вочевидь, налякала мешканців сусідської третьої квартири. О, нарешті, хтось вийшов, ми зможемо попасти. За декілька хвилин до житла навідались нові гості. Жінка в рожевому спочатку зайшла в квартиру 3 і вивела звідти кількох дівчат. Згодом знову повернулась. Та тепер зі звинуваченнями в бік знімальної групи контролера. Ви вбираєте хто куди спати? Куди? Чужу? Ми з хазяйкою квартири. А ви чого знімаєте? Хто ви? А ви хто? Журналіст. Мене звати Катерина, програма «Контролер», телеканал «Україна». Давайте знайомитись. Жінка назвалася Наталею.
і сказала, що живе в будинку навпроти, а сюди нібито прийшла просто поцікавитись, що тут відбувається. Яке ж насправді відношення вона має до цього будинку та квартири? Це ми з'ясуємо згодом. Але спершу наша знімальна група йде до нотаріуса, який оформлював договір дарування на квартиру під номером 3. Головне питання – як мама Світлани могла комусь подарувати свою квартиру після смерті? Мене звати Ярослав Куц, телеканал «Україна». Чи можемо з вами поспілкуватися з приводу реєстраційної дії, яку ви робили? Якої реєстраційної? Ось такої, відповідно до витягу. Ця квартира цим людям не належала. Як це не належало? Я звичайно підніму документи, такого бути не може. Поки нотаріус шукає папери на квартиру, Ярослав Куц намагається зв'язатися з теперішньою власницею квартири. Зі своїх джерел ми отримуємо номер її близької родички. Для того, щоб ні на кого не падали взагалі будь-які підозри, ніхто не ходив до суду. Та я не збираюсь через вас проходити, я хочу з вами поспілкуватись. Родичка власниці квартири відмовилася показати документи на житло. Ба більше, навіть не представилась. Але схожий голос ми вже десь чули. Пам'ятаєте жінку в рожевому, яка намагалась влаштувати допит нашій знімальній групі? То ви вдираєте там кудись хату? Куди? Чужу? Ми з хазяйкою квартири. А ви хто? Голос дуже схожий на той, який ми почули під час спілкування з родичкою власниці квартири. Що хочуть від нас приховати? Можливо, нотаріус пролє світло на ситуацію? Куди зникло житло в центрі Вінниці? Зняла активні відомості, і чесно вам скажу, так, що я не можу надати ніякої інформації, правда. Ви ми ж не говоримо про персональні. Ми не говоримо навіть не те, що про персональні, взагалі про сам факт вчинення нотаріальної дії. І все, що супроводжувало нотаріальну дію, які там були ситуації, які люди, я не маю права, розумієте, є 8 стаття. Зрозуміло. Є правоохоронні органи, ви можете туди звернутися, без проблем. Нотаріус ховається за буквою закону. Мовляв, не має права розголошувати будь-якої інформації про свою роботу. Невже замкнуте коло? Але як Світлані повернути свою квартиру? Жінка не раз зверталась по допомогу до місцевого БТІ. Просила розібратись, як сусідам вдалося оформити право власності на квартиру номер 3. Адже для цього їм насамперед був потрібен технічний паспорт. А його в 2016-му видавало лише бюро технічної інвентаризації. Мене просто прямим текстом послали. Ідіть до суду. Тільки після того, як Світлана написала скаргу на начальника БТІ до мерії, якій воно підпорядковується, справа зрушила з мертвої точки. І вперше за 3 роки, які жінка воює за свою квартиру, вона дізналася правду, куди ж зникло її майно. Дійсно підтверджується наявність однакової адрес квартир за реквізитами Вінниця, Театральна, будинок 4, квартира 3. Ось де криється, бачите, вся таємниця. Виявляється, згідно з даними БТІ, у будинку є 2 квартири під одним номером 3. І сусіди Світлани не мають жодного стосунку до її помешкання. Але як таке взагалі могло трапитися? Йдемо питати в начальниці БТІ. Як я можу відповісти на це питання? Якщо мені треба дивитися документи ваших сусідів, вас згоди на пропрацювання їхніх даних немає. Чиновниця запевняє, що не знає, як в одному будинку могли з'явитися квартири-близнюки. Голова квартального комітету, якому підпорядковується дім, припускає, що плутанина з номерами відбулася ще за радянських часів. Будинку більше 100 років. Колись він належав одному власнику, квартир у ньому не було. От у нас частний дом, да? Раніше, ну, один номер дома, да, була одна квартира. Ну, коли почались от ці продажі, там розділи, все, там з'являється вже 3-4 хазяїна. Так, у колись приватному будинку з'явилися квартири. Їх об'єднували, потім роз'єднували.
Мешканці жили, не звертаючи увагу на таблички, адже в кожного власника був окремий рахунок на комунальні послуги. Першу квартиру, номер 3, тут купили ще в 2002 році, а другу за рік придбала Світланина мама. І найімовірніше, нотаріус, який оформляв цю покупку, або забув внести дані про житло в електронний реєстр, або просто не зміг. Бо в ньому вже була інша, сусідська квартира під номером 3, площею майже 100 квадратних метрів. Далі ми розкажемо, як контролеру вдалося повернути Світлані квартиру. Хочу показати, яка цікава розв'язка вийшлася. І чому начальниця БТІ порадила жінці шукати машину часу. За словами Світлани, вона декілька разів ходила на прийом до заступника начальника БТІ. Просила присвоїти квартирі, на яку претендує, новий номер, наприклад, 3А. Тоді вона б змогла без жодних проблем оформити спадщину. Але всі її заяви проігнорували. Чому за 4 роки в жодному документі, ви, як керівник БТІ, не поставили питання? Оформіть це замовлення. Тому що немає замовлення, немає звернення на послугу. А скільки разів ви їй сказали, що оформіть замовлення? Тому що особа не оформляє замовлення. Ви мене не зацікавлювали. Дайте мені відповідь, от одна і інша. Вам казали, що необхідно зробити замовлення? Отак, як зараз. Якби мені так відповіли, я би зробила цю послугу. Треба вибачити мені зараз машину часу, щоб вернути представника. У мене є довідка, я давала запрос за вашому заступнику, щоб ви посприяли мені в присвоєнні номера. Ну, ви вірите особі на слово, ви не вірите. Ні, зачекайте, Діна Борисовна. Посадові особі на слово. Чого я тоді до вашого заступника зверталась? Як по мені. А я, до речі, на сьогоднішній день маю 10 років адвокатського стажу. І з БТІ працюю також не перший день. І коли вам задаю запитання як журналіст, то я можу задати одне просте питання. Чому за 3 роки в жодному документі, ви, як керівник БТІ, не поставили питання? Оформіть це замовлення. А було таке звернення? Яким чином мені це зробити? За словами начальниці, письмових звернень від Світлани не було. Жінка апелює, не раз приходила з усною скаргою, але тепер цього не довести. Замить ви дізнаєтесь, як контролер повернув жінці квартиру її мами. Хочу показати, яка цікава розв'язка вийшлася. Звертайтесь до чиновників тільки із письмовими заявами. Усні можуть проігнорувати. Якщо бездіють, пишіть скарги їхньому керівництву та до прокуратури. За службове недбальство передбачена кримінальна відповідальність до 3 років умовно. Якщо ж посадовець поводиться агресивно, пам'ятайте, ви маєте право знімати його на мобільний телефон, навіть якщо він забороняє зйомку. Для правоохоронних органів це відео може бути додатковим доказом. Як же зараз треба діяти Світлані, щоб врешті оформити квартиру? Вам треба присвоїти адресу. Для цього я вам кажу, треба витяг спадкової справи, прокол спадкоємців, запит нотаріуса і оформити замовлення. Виявляється, 3 роки, відколи Світлана бореться за свою квартиру, перемога була зовсім поруч. Потрібно лише принести в БТІ 3 документи. Але ніхто з чиновників за весь цей час не підказав їй вихід із ситуації, поки у справу не втрутився контролер. Уже за кілька днів жінка принесла в БТІ необхідні папери. Тепер їй мають зробити новий технічний паспорт та присвоїти квартирі інший номер. Хочу показати, яка цікава розв'язка вийшлася в боротьбі за свою квартиру після того, як приїжджала програма «Контролер». Після того, як я подала документи до ПТІ, пройшло 3 тижні. І нарешті я сьогодні отримала новий номер. Раніше це була квартира під номером 3, а зараз є номер 4. Ми знімаємо 3-й номер, я чіпляю новий номер квартири. І вже завдяки цьому номеру, я думаю, що нарешті я зможу оформити свою спадщину. Я дуже дякую програмі «Контролер» за те, що мені допоміг.